Закон про трансплантацію підписав президент Петро Порошенко. У документі йдеться про те, що вилучення донорського органу людини після смерті буде можливе, якщо вона дасть письмову згоду на це ще за життя. Ці довгоочікувані зміни депутати ухвалили ще в травні. Згідно з законом, людей, що зголошуються бути потенційними донорами, записуватимуть до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Її мають створити вже до 1 жовтня. В законі передбачена більш сувора відповідальність і за нелегальне пересадження донорських органів, через брак яких щороку в Україні гинуть тисячі людей.